Біля найвищого в Європі прапора України вже о 9 ранку збираються люди. Всі чекають на телеміст зі столицею. У натовпі заступник мера Олександр Шикуленко. У гарній вишиванці та купою спогадів 28-річної давнини. У той день ми прийшли на роботу і по радіо, і по телебаченню об'явили, що Україна стала незалежною державою. Для нас це було незвично. Я працював викладачем у ліцеї, і я для себе прийняв рішення викладати українською мовою історію України. І це був такий нонсенс, повірте мені. Мене куди тільки не викликали і питали, чому. Ну, тому що Україна є Україною, вона залежна. Історію України треба викладати українською мовою. Тому для людей мого покоління незалежність – це не просто слова, це була епоха. Тим часом у Києві офіційні заходи, приурочені до Дня Незалежності, розпочинаються хвилиною мовчання у пам'ять про тих, хто поклав своє життя за нашу свободу. Вічна пам'ять загиблим. І дзвонами били у дзвіночок і в Дніпрі. Дніпряни та гості міста з цікавістю спостерігають за тим, що транслює великий екран. Цьогоріч заходи, приурочені до свята, вирізняються від звичних для українців військового параду та святкового концерту з нагородженнями. Сергій з Донеччини побаченим задоволений. Шокірований. Чому? Це вони дуже пекна, дуже пафосна і так красиво. Ну, ви ж могли б тривало вона і в часи Радянського Союзу. Але все ж таки ви встали зранку. Микола Руден. Доволі рано. Ну, щоб саму прочувствувати атмосферу цього мероприятия. В цілому дніпряни позитивно реагують на святкові нововведення. Сподобався і спіч президента Зеленського. Кажуть, трохи затягнуто, але послухати було цікаво. Во-первых, новий формат. Во-вторых, я очень, как говорится, пишаюся нашей Украины, страной, свободой. Хочется ближе к народу быть, посмотреть, ну, вообще красочно сегодня, очень много флагов, настроение очень хорошее. Дома не сидится? Дома не сидится, да. Новые ощущения. Новые эмоции, новый формат, он вообще не похож на другие парады. Много новых ярких красок, не так техника не нужна, которая будет пугать людей и детей в том же числе. Вот. Ну и ребенку, в принципе, понравилось. Ну, сегодня жарко, нам уже пора домой, боже, плохо становится. Єдине, що обурило людей – 2 години чекання концерту «Ми діти твою, Україно» під пекучим сонцем. У натовпі навіть звучали пропозиції вимкнути звук трансляції з Києва і вже нарешті почати нагороджувати наших героїв із Дніпра. Юлія Мельниченко, Костянтин Кесарь, Open News, телеканал «Відкритий».